прошлый раз. Скоро выскочит лед. Чувствительность максимальна. Погнали. Сигнал. Улучшился. Накладка. Вот так. Закопаем ямку и дальше.
Опа, ще одна. Зараз комплект знайду. Пластина. Із-за малого кількості знаходок переїхав на старе місце. Там знайшов всього нічого. Пуличку. Ось перша знаходка. Тут перший копаємо сигнал. 89-90. Зараз подивимося, що тут буде. Монетка. Перша сьогодні. Копейку похоже на 1800-х. Не видно нічого. Тут орел трошки видно, але такий собі сохран. Ладно, пошукаємо далі. Ну і сьогоднішній результат. Одна монета Російської імперії, пуговиця, ну і пару кусочків латуні. До нових зустріч, всім удачі!